я чекатиму. Стільки, скільки... Оскільки ми почули ваш спів, то вирішили тимчасово воскреснути і показати, як полегшити біль сортування. Згідно правил штабної культури, люди розставляються за званнями від вищого до нижчого, і вже потім по прізвищах за алфавітом. Щоб ви не страждали в очікуванні формул, покажу одну із базових, яка вам знадобиться в обліку особового складу. Як із ІПН витягнути дату народження. Навіть грав Каліостро, посміхався так гостро, але формулу кохання таки не зміг розгадати. Уна моменту, окрім всіх елементів, хто згадає, про що я, хто розкриє нам карти. Якщо у вас вийшли якісь цифри, а не дата, потрібно просто поміняти формат комірок. Виділяємо потрібні комірки і в оцій хуйні зверху вибираємо формат дати. Для сортування за званнями потрібно спочатку додати настроюваний список з ними. Це можна зробити через параметри. Натискаємо «Додатково» і шукаємо «Редагувати користувацькі списки». Також ця хуйня може називатись «Настроювані списки». Тут у вікні введення пишемо звання від вищого до нижчого і натискаємо «Додати». Також можна імпортувати вже прописаний в комірках список. Важливо прописувати усі звання з урахуванням доданих юстиції, капеланської та медичної служби. Також це можна зробити через кнопку настроюваного сортування. Натискаємо на оцю хуйню. А далі все так само, але тут немає імпорту. Далі виділяємо потрібний діапазон і обираємо настроюване сортування. Обираємо стовпець, сортування за значенням і з настроюваних списків натискаємо на потрібний. Пане полковнику, мій синьоки. Якщо зараз натиснемо на ОК, то відсортуємо за одним параметром. Але нахуя нам таке треба? Тому додаємо рівень, який відсортує людей за алфавітом. Тепер наш список культурно-штабний.